Сьогодні рідне село Верхній Коропець проводжало в останню дорогу мужнього та хороброго захисника, справжнього патріота своєї держави Олександра Торощака. Закарпатець боронив державу січня поточного року у складі військової частини А-40-53 та був кулеметником. З нашої громади більше 140 чоловік сьогодні на війні. Сьогодні Олександра ховаємо, 10-го з нашої громади. Трощак Олександр Іванович народився 10 січня 1986 року та проживав у селі Верхній Коропець. Займався пасажирськими перевезеннями, разом з дружиною виховував дітей. Був добрим, працьовитим, відданим сім'ї та рідній державі. Таким назавжди Олександр залишиться у пам'яті друзів та близьких. Пишаємося і шануємо його, його родину. Пам'ятати його будемо. Він тихенький, спокійний, ніколи ні в чому це. Ну, брат його був футболістом, грали ми разом завжди. А він був такий спокійний, працьовитий. І багато прийшло сьогодні його там, де він працював. Останні місяці служби військовослужбовець виконував бойові завдання на Донецькому напрямку в районі Покровська. У завдання захисника входила оборона рубежу. Проте під час одного з запеклих протистоянь з ворогом внаслідок удару російського дрона чоловік отримав поранення, що виявилися несумісними з життям. Ми разом уросли з початкової школи до 9 класу. Знаю його як добру людину, чуйну людину, сім'янина. Дуже важко зараз перебувати тут. Ми мали на зустрічі класу бути, дуже важко. Най Бог їм допомагає і прийме його в Царстві Небесному. У соборі рівноапостольних Кирила та Мефодія зібралися сотні друзів, близьких, побратимів та небайдужих односельчан, аби віддати героєві останню шану. Мама добре виховала своїх синів, є такими патріотами нашої держави України, які безперечно стали на оборону, правда, тих рідних земель від того російського загарбника. Тому справді щиро сердечно я дійсно преклоняю свою голову перед мамою. Чи будуть вони мати любов до рідної землі, правда, а потім вже там і любов до свого ближнього, тому що безперечно не тільки віддав нас полеглий герой-воїн Олександр своє життя за українську землю, так, за її суверенітет. У захисника Олександра Трощака залишилися батьки, дружина, діти та брат, що сьогодні продовжує обороняти Україну. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героям. Пам'ять про його подвиг житиме в серцях українського народу. Вічна шана та вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.